Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Надзвичайний повноважний посол України у державі Ізраїль Геннадій Наноменко та надзвичайний повноважний посол держави Ізраїль в Україні Джоел Ліон підписують угоду між Міністерством освіти і науки України та Міністерством освіти держави Ізраїль про сприяння вивченню мови євреїв в закладах освіти України та вивченню української мови в закладах освіти держави Ізраїль. Сьогодні разом з паном Бенєміном Нетаньяху ми детально обговорили наші двосторонні відносини та шляхи їх побудови. Ми почали з питання, в якому наші кримські друзі знаються краще за інших, це питання війни та безпеки. Дякую нашим партнерам за незмінну підтримку територіальної цілісності України та стійку позицію щодо війни на сході України і анексії Криму з боку Російської Федерації. Нам, як державі, є чому вчитись у Ізраїлі, особливо в питаннях безпеки та оборони, і ми обов'язково будемо це робити. Ми також детально обговорили наші торговельно-економічні відносини. Ізраїль залишається ключовим торговельним партнером України в регіоні Близького Сходу. Наш сукупний товарообіг перевищив 1 мільярд доларів США. Сьогодні також ми разом з паном прем'єр-міністром, з паном Нетаньяху, відвідаємо Бабин Яр і шануємо жертв масових розстрілів Бабин Яру та Голокосту. Все це гіркі моменти нашої спільної історії, що повинні об'єднувати нас з надією про світле майбутнє та неможливість повторення подібних трагедій. Я хочу подякувати пану прем'єр-міністру за результативний діалог і плідну зустріч. Ви не були у нашій країні аж 20 років. Я щиро вірю, що ваш наступний візит до України відбудеться швидше, і ми будемо бачитись часто, бо Україна та Ізраїль є надійними партнерами та щирими друзями. Дякую. Thank you very much. Благодарю президент Зеленський Володимир. Congratulations once again on your great victory, your double victory. Thank you. I noticed also that since you were elected, the growth rate of Ukraine has nearly doubled. This I don't think is coincidental. I think it reflects the way people are impressed, as I've been impressed in this visit, by your vision of a prosperous and peaceful Ukraine.
We can seize the future separately, but we can do it better together. This is what will come out of this meeting. Thank you very much, Mr. President, for welcoming me and my colleagues to be here. Thank you. The statements are over.